всім глядачам! З вами програма «Моя професія» і я її ведуча Єва Яніцько. Щоразу ми готуємо цікаві розповіді про різні фахи. Але сьогодні вас чекає особлива історія. І я впевнена, що вона зацікавить усіх любителів солоденького. А говорити будемо про професію шоколад'є. Зацікавило? Залишайтесь з нами і дізнаємося, що це за фах. Шоколад'є – це кондитери, які роблять шоколад і вигадують нові шоколадні смаки. Професія зі смачною назвою «шоколад'є» сьогодні зустрічається нечасто. Майстрів, які виготовляють ексклюзивні шоколадні ласощі, можна порахувати на пальцях, але своїми вишуканими виробами вони вразять навіть найбільш вибагливих ласунів. Щоб стати професійним кондитером шоколад'є, треба вміти працювати не лише із шоколадом, а й з продуктами, які слугують елементами декору для шоколаду. Різноманітною глазур'ю, карамелью, цукровою мастикою, марципанами. У кожного професійного кондитера є свої секрети, як зробити виріб унікальним. Але на те вони і секрети, що про них мовчать. Відрізнити шоколадну підробку з першого погляду важко, але скуштувавши якісний шоколад хоча б раз у житті, ви вже ніколи не забудете його смак. І цей смак дарують нам найкращі шоколад'є світу. До речі, Львів – один із найвідоміших центрів шоколаду у світі, адже у місті леве десятки шоколадних крамниць. Ти можеш обрати солодощі на будь-який смак і найцікавішої форми. Ось, наприклад, як у майстерні шоколаду. Львів ще середньовіччя славився добрим солодким, а вже у 19 столітті шоколад зі Львова експортувався до всієї Європи. Уявляєте? Разом з шоколадом місто дарувало емоції та почуття, народжені у Львові. З якою гордістю можна собі уявити, як європейська аристократія, наприклад, десь там у Парижі, дарувала на побаченнях коханим шоколадні солодощі, що з'явились на світ у львівських цукернях. Наші шоколад'є зуміли вкласти у кожну зроблену цукерку кожну плитку справжнього шоколаду. Найсолодший шматочок рідного Львова. Сьогодні важко здавати когось шоколадним зайчиком, півником чи квіточкою. І навіть шоколадний фонтан – це вже не новинка для львів'ян. Але майстри з красивою і ароматною професією здатні дивувати і змушують затамувати подих. Наприклад, світ побачив сотні шоколадних скульптур найвідоміших шоколад'є. Серед них – витвори італійця Мірко Делла Векія, знаменитий і шановний серед любителів солоденького. Майстер виготовив тріумфальну арку, англійський Стоунхендж, пізанську вежу, колізей і грецький Парфенон. Дивина! І все це з шоколаду! У світі багато майстрів, що займаються створенням шоколаду. Найвідомішими шоколад'є славляться такі країни, як Франція, Бельгія, Швейцарія, Америка, Нідерланди. Що ж сказати, там, де цінують шоколад, ця професія набуває особливого значення. Дивувати світ – основна ціль усіх шоколад'є. У Парижі проводять змагання, на яких усі шоколад'є можуть продемонструвати свої роботи. Це чемпіонат World Chocolate Masters. Шоколадними скульптурами, праліне, десертами і тортами кондитери з усіх куточків планети намагаються перевершити інших учасників змагань. А родзинкою цього дійства є неймовірні сукні з шоколаду. Це просто фантастика! Основні знаряддя усіх шоколад'є – бурхлива фантазія, руки, ну і, звичайно, шоколад. Чорний, білий, молочний. Як смачно. А ще я дізналася кілька цікавих фактів. Слухайте, батьківщина шоколаду – Центральна і Південна Америка. Багато століть індіанці вживали шоколад у вигляді напою, змішували мелень і обсмажені какао-боби з водою і перцем чилі. А ще ось таке. Найбільшу скульптуру з шоколаду створили у Каліфорнії у 2012 році. Її вага більше 8 тонн. З
Зараз ми знаходимося у шоколадній майстерні, де виготовляють найсмачніші цукерки та шоколадні плитки. Тому ми вдягнули бахіли і шапочки. Ходімо поглянемо, що ж там відбувається. Дивися, береш фігурочку, отака от туфелька є. Зараз ми будемо робити з неї шоколадну туфельку. Для цього нам потрібно залити в неї шоколаду і занести в холодильник на 15-20 хвилин. І потім ми її будемо витягувати. Тримай. Однією рукою тримаєш, іншою береш черпачок, набираєш ось тут шоколаду, наповнюємо цю туфельку, так щоб вона розійшлась по стінкам шоколад. Ще трошки. Перехиляй, не бійся забруднитися, це шоколад. Черпачок сюди. Перехиляємо. Залишок шоколаду ми от відбровуємо. Ми зараз залили цю шоколадну фігурку, в даному випадку туфельку. Ми несемо її в холодильник на 15-20 хвилин. Коли шоколад пристигне, він легко відійде від форми і буде блискучого кольору, дуже смачний і хрусткий. І навіть ось таку красу можна зробити з шоколаду. Як ви вирішили стати шоколад'є? Ну, якісь і маленькі діти, я з дитинства я любив шоколад, солодощі, все, що з ними зв'язано. І прогулюючись вуличками нашого прекрасного міста, я побачив львівську майстерню шоколаду, побувавши тут, я просто закохався в цей заклад. І мені спало на думку, що саме тут я маю працювати. Так я і став шоколад'є. Якими навиками потрібно володіти, щоб стати шоколад'є? Ну, потрібно любити свою справу, шоколад. Працелюбство – це обов'язково мати гарні оцінки, слухатись маму і тата. Жартую, звичайно. Насправді, достатньо лише любові до своєї справи і працелюбства, і бажання вчитися. Все. Шоколад буде існувати вічно. І я в цьому впевнена. Будуть тільки змінюватися форми і смаки. Тож, можливо, хтось із наших глядачів вирішить обрати професію шоколад'є для того, щоб вразити світ новинками для ласунів. Бо ж кажуть, що шоколад'є посміхаються частіше, аніж люди інших професій. Тож радійте разом з різними смаколиками. Ось так ми познайомилися ще з однією професією – цікавою і захоплюючою. Їсти шоколад приємно, а творити його – це мистецтво. Мистецтво, що дарує насолоду. Що ж, а нам вже пора прощатися. Не забувайте дивитися програму «Моя професія». А з вами була я, ведуча Єва Яничко. Бувайте!